Вступна кампанія 2021 набирає обертів. Заяви від абітурієнтів 22 виші Дніпропетровщини почали приймати 14 липня. На бюджет, як і торік, вступники можуть подати 5 заяв на 5 різних спеціальностей. А ось кількість заяв, які майбутні студенти можуть подати на контрактну форму навчання, скоротили. Як проходить вступна кампанія 2021 у дніпровських вишах, дізнавалися журналісти «Відкритого». Олександра цього року закінчила школу. Зараз готується до вступу до вишу. Прийшла до приймальної комісії Дніпровської політехніки за інформацією. Дівчину цікавлять декілька спеціальностей – менеджмент, економіка або IT. Каже, загалом за результатами ЗНО в неї непогані шанси. Ну, десь приблизно 140 в середньому з усіма. То кажуть, що на бюджет можу і попасти. Але, більше на контракт, звісно. Вступна кампанія 2021 стартувала 14 липня. І вступники почали реєструвати заявки в електронних кабінетах на здобуття освіти бакалавр. В обласному департаменті освіти кажуть, на бюджетній формі навчання ніяких змін. А ось кількість заявок на контракт зменшилася. Абітурієнти можуть подавати на бюджетну форму навчання лише 5 заяв. Вони можуть комбінувати як завгодно. Цього року теж обмежена кількість подачі заяв і на контрактну форму навчання. Їх максимум може бути 30. Крім цього, у 2021 році приймаються сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання 2018, 2019, 2020 і 2021 року. У Дніпровській політехніці за перші 3 години реєстрації заявок оператори обробили понад 800 електронних документів абітурієнтів. У приймальній комісії вишу говорять, одним з найпопулярніших напрямів підготовки традиційно залишаються IT-технології. Не втрачають популярності економічні спеціальності, гуманітарні спеціальності. І на сьогодні підвищується попит на інженерні спеціальності, інженерно-технічні та природничі галузі, оскільки і держава сама вже стимулює вступників наданням більшого державного замовлення на саме ці спеціальності. В Дніпровському національному університеті в перший день вступної кампанії заявки на вступ подали понад 1600 абітурієнтів. У виші кажуть, реєструвати документи в Е-кабінеті можна цілодобово. А щоб в майбутніх студентів було якомога менше запитань та більше інформації, викладачі ДНУ провели онлайн-конференцію. З електронних кабінетів, коли заявка поступає в університет, вона обробляється відповідним оператором, і в своїх електронних кабінетах вони бачать позначку «Допущено до конкурсу». Ректор університету Сергій Оковитий каже, молоді люди мають обирати майбутню професію свідомо, спираючись на свої інтереси та навички. І найперше – визначитися, що їм більше до душі – гуманітарні, технічні або природничі спеціальності. Я б рекомендував спочатку визначитися, от яка ближча сфера хоча б таких, з трьох таких широких, да, спектру. А потім вже, наприклад, якщо природнича, там вже вибирати серед цих спеціальностей. Там є хімія, фізика. Математика, можна там вибирати. Якщо технічні, то теж, звичайно, є матеріалознавство, ну і багато інших спеціальностей, ракетобудування і так далі, тобто авіоніка. Гуманітарний – теж широкий спектр, це може або філологія бути, або історія, або політологія. Заявки на вступ можна подавати до 23 липня. Списки рекомендованих до зарахування на бюджет оприлюднять вже 28 липня. Ця інформація також одразу з'явиться і в електронних кабінетах вступників. Стас Коновалов, Володимир Туркулець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».